Почала я фарбуватися, збиратися на манікюр і згадала, що сьогодні сходила в Єву та хочу зняти огляд на цей хайлайтер, тому я роблю свій звичайний макіяж та будемо наносити ще ось такий хайлайтер. Нанесла вже консилер, а ще сьогодні, коли була в Єві, приглянувся мені оцей тінт, я прикріплю десь тут фото. Їх тільки завезли, їх ще не виставили навіть на саму вітріну, але там був просто новий тестер, тому мені було не бридко його нанести на губи. Я нанесла на руку, потім нанесла на губи, і він так гарно виглядає на губах. Не було ціни, але я бачила в тіктоці, що він коштує десь в районі 170 гривень. Ось. Ну, не знаю, купувати його чи ні, але він дуже класно виглядає на губах. Взагалі, я хотіла спробувати інший відтінок, але знайшла тестер тільки на 402. Наношу рум'яна, до речі, вони в мене з тієї ж лінійки, що і хайлайтер, який я сьогодні купила. Свій повсякденний макіяж я доробила, давайте відкривати хайлайтер. Для початку зроблю свотч. Ну, непогано, непогано. Для хайлайтеру в мене є ось такий пензлик. Ну що, давайте наносити. Ну що, я його нанесла. На відео його майже не видно. Але загалом він не дуже яскравий, як я й хотіла. Я не хотіла прям вирви око. Ще нанесла його на очі ось так. Трохи видно. Я хайлайтером задоволена, але якщо ви хочете прям дуже яскравий хайлайтер, напевно, такий вам не підійде. Ось такий огляд вийшов. Усім гарного настрою, гарного дня. Бувай!